Він не має юридичної освіти, да? Під нього був змінений закон. Це називається ганебне беззаконня. Боже, да. Абсолютно, це не процедура. Під нього був змінений закон. Тому слово закон, там, де має бути для генерального прокурора диктатура закону, ну я для себе перекреслюю, на жаль. Да? Потім ми йдемо, слово у нас є честь. Процедура була абсолютно ганебною. Процедура була з подвійними правилами. Тобто я, як депутат, ніколи б в житті не могла провести свій закон, навіть найкращий, там, щодо переселенців, щодо державної служби, щодо чого завгодно за півтори години, і його б ніколи в житті не підписали, не надрукували з порушенням процедури. Ну, це просто не могло б статися. Це абсолютно беззаконня всередині Ради. А Самопоміч не змогла навіть поставити на голосування свій альтернативний проект. Ну, це повна беззаконня і повна, ну, нечесна ситуація по відношенню до депутатів, по відношенню до наших виборців. Ну, і 14 днів для того, щоб внести альтернативні, розглянути і пройти. Подвійні правила, розумієте? Тобто, коли наші колеги хотіли, наприклад, зупинити випуск газети «Голос країни», де це було надруковано за 20 хвилин, і прийшли, якщо я не помиляюся, це був колега зі «Свободи» Левченко. І Левченко та Лещенко, і прийшли поставити постанову про порушення процедури, вони не змогли цього зробити.